Останні секунди життя дворічної Насті, її страшну загибель Катерина бачила на власні очі. Жінка мешкає на 7-му поверсі. На балконі саме розвішувала білизну. Аж раптом. На мой кондиционер головой вниз упал ребенок, получается, и она, ну это момент, конечно, секунда, она головой ударилась очень сильно об кондиционер, и она мгновенно же, конечно, полетела вниз, и я посмотрела, девочка лежала уже на земле. Я услышал пустынный звук, ну что-то вроде упало. Поворачуюсь, но хозяйка с арбузом подбежала. Більшість перехожих спочатку і не збагнули, що сталося. Думали, що з вікна впала лялька. Кажу, кукла лежить. Я ж так і сказала, кукла лежить, бо воно голеньке було. За кілька хвилин з під'їзду вибігла шокована мама дівчинки. Жінка рвала на собі волосся і несамовито галасувала. Почала кричати, бідний мій ребенок, зробіть щось, допомогіть. Люди бігли на допомогу звідусіль, аби тільки зарадити крихітці. Губи сині, язик сині і все. Серед свідків трагедії виявилася пенсіонерка, лікар за фахом. Жінка почала негайно реанімувати дитину. І здалося, що сталося диво. Вона зробила їй штучне дихання і у дитини відновилося дихання. Викликавши карету швидкої медичної допомоги, дівчинку було госпіталізовано. Та дорогою до лікарні серце маленької Насті зупинилося. Судмедексперти зробили розтин тіла дівчинки і пояснили, шансів вижити в дитини не було. Відкрита черепно-мозкова травма з поврежденням мозку, закрита травма грудної клітки, закрита тупа травма живота з поврежденням внутрішніх органів. Дев'ятий етаж. Тим більше на бетонну, точніше асфальтну дорожку шансів практично не залишає будь-якому віку. Тим часом правоохоронці ретельно вивчають усі обставини страшної смерті дитини. Згорьована мати запевняє, що все сталося випадково. Вона годувала дитину на балконі і відлучилася на пару хвилин, щоб взяти дитині води попити. Вернувшись назад на балкон, дитину вона вже не виявила. За неналежний догляд за дитиною, який призвів до смерті доньки, жінці загрожує до 5 років ув'язнення. Лікарі і правоохоронці занепокоєні. Випадків випадання малюків із вікон побільшало вдвічі проти минулого року. З початку 2016-го в області вже сталося близько 20 трагедій. На щастя, більшість дітей вижили. Тож усі, хто володіє безцінним даром – мати і виховувати дитину – фахівці закликають бути максимально уважними і відповідальними. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.